Жителі сіл, що в складі Луцької громади, платитимуть менше за вивезення сміття. Йдеться про великогабаритні та будівельні побутові відходи. Нові тарифи встановили 16 серпня під час засідання виконкому міськради. Багатоквартирні та одноквартирні будинки – зменшення тарифу на 11 гривень 75 копійок і будинки з присадибною ділянкою – зменшення тарифу на 14 гривень 71 копійку. Очільник Луцької громади Ігор Поліщук зазначив, що Луцька міська рада зменшує вартість для сільських жителів громади у зв'язку з меншим накопиченням великогабаритного сміття. Рішення вступає в силу із 1 вересня цього року.